шафран входить в двадцятку найдорожчих матеріалів світу. Вартість кілограму сьогодні $2000. Врешті не дивно, що цю рослину називають царською спецією. Ой. Об этой специи известно где-то с первого упоминания 15 век до нашей эры. Это был культ богов. Это был натуральный краситель, которым выкрашивались жрецы для придания себе отличия от остальных. Это первое. Второе, как оказалось, нити крокуса высушенные имели консервирующее вещество. На сегодняшний момент при добавлении шафрана определенные продукты в пропорциях, он позволяет сохранять очень свежие продукты на протяжении 2 суток. 90% світового врожаю шафрану збирають в Ірані. Висока ціна пов'язана з кількома факторами. Його цвітіння триває всього кілька годин, а зірвати квітку потрібно до того, як вона повністю розкрилася. Весь процес відбувається вручну. На 1 кілограм спеції потрібно 200 тисяч квіток. У Європі шафран з'явився після хрестових походів. За нього точилися справжні війни. А тих, хто намагався підробити спецію, жорстоко карали, спалювали живцем. На сьогодні Іран 90% – це основний поставщик – іранський шафран. Були часи, коли ціна шафрана доходила до 10 тисяч євро за кілограм. Особенно в момент войны Персидского залива и так далее. Есть интересное очень, как появился шафран в Европе. В 15 веке купцы, которые привозили в Европу, отвозили его в швейцарские базы. Есть даже история 14-недельной войны за шафран, когда они поделили этот шафран, и в Базеле началась война. Реально город поднялся, швейцарский город поднялся на шафране. Сейчас, если вы будете в Швейцарии, посетите этот город, вы увидите плантации крокуса, которые специально были выращены жителями Базеля, и они его собирают. Это одни из немногих производителей шафрана в Европе. Вважається, що шафран традиційно росте у теплих краях – Іран, Афганістан, Іспанія, Індія. Аж ніяк не північний Альбіон, тим паче Лондон. Проте найдорожчі прянощі на світі вирощують навіть в столиці Великобританії. Кукурудза – єдина рослина у світі, в складі якої є золото. Але вона надзвичайно дешева. А от трюфелі, в яких ані грама коштовності, от вони справді дорогі. 2004-го британський гурман на аукціоні купив собі трюфель за 500 тисяч фунтів. Це більше 1 мільйон гривень. Але от біда, дорогою той зіпсувався. Засмученому гурманові нічого не лишалося, як почесно поховати його у саду. А це нормально? Їмо. Як? Клас. Найбільш цінний французький чорний або зимовий трюфель. Це справжній делікатес. Росте в дубових і букових лісах, в основному на півдні Франції та північній Італії. Трюфелі шукають у лісі за допомогою спеціально навчених собак або свиней. Адже на відміну від інших грибів, трюфель росте під землею. Изначально употребление трюфелей ввел Людовик XVI. Хотелось чего-то нового, чего-то необычного, каких-то возбудителей и так далее. Был перепробован трюфель, так как было, обращали внимание на охотах, что дикие кабаны и просто свинки роют землю, едят этот продукт и после этого получают удовольствие в больших количествах. Поэтому начали культивировать, точнее, этот трюфель добывать. Говорят о том, что на трюфель охотятся. Но после того, как свиньи начали съедать половину урожая, было принято решение найти те породы собак. Их специально, кстати, выводят, их специально тренируют и с этими собаками уже ходить. Донедавна вважалося, що культивувати трюфелі, як це роблять з шампіньйонами, неможливо. Однак людській винахідливості немає меж. Масово вирощувати трюфелі уже почали у Китаї. Щоправда, смакові якості цих грибів поки трохи гірші, і їх все одно змішують із зібраними у Франції. Можна знайти трюфелі і в Україні. В Київській області його знаходили ще буквально років 15-20 назад.
Тот белый, который находят у нас в Карпатах и который пытаются продавать. Кстати, трюфель запрещен к добыче в нашей стране. Да. До 2022 года он в Красной книге.